скасувати депутатську та навіть президентську недоторканність. Депутати опозиційної платформи «За життя» виступають за усунення імунітету не лише народних обранців, а також і гаранта Конституції. Опозиціонери ініціюватимуть відповідні зміни до основного закону. У Політсилі заявляють, що це дасть змогу не тільки карати корупціонерів, а й відмовитися від неврегульованої процедури імпічменту завдяки нормі прямого правосуддя для перших посадовців.